Школа виживання для дітей від 5 до 15 років та поразка вихованки южноукраїнського тенісу Лесі Цуренко. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Миколаївський клуб «Айкідо» влаштував у Харчатівському лісі школу виживання для дітей від 5 до 15 років. Протягом 5 днів діти вчаться орієнтуватися на місцевості, надавати першу домедичну допомогу, грають та тренуються. Це вже друга зміна. Десятирічний Віталій Ручко у школі виживання третій день. Каже, приїхав, аби випробувати власні сили. Людина розуміла, як це важко в лісі, і ну, що всі городські, от я в перший раз в палатки. Мені дуже сподобалось. Спортсмени двічі на день тренуються, таким чином готуються до атестації. Далі снідають. Серед дерева облаштували польову кухню. Сьогодні за приготування їжі відповідальний 11-річний Артем Єлік. Готує спагеті з сиром. Я відповідаю за те, що сварилося. Я відповідаю за те, щоб зварилася їжа і щоб вона не пригоріла. Готуємо ми макарони і яйця варимо. Компот вже зварився з абрикоси, полуниці. Різниця від домашньої їжі, тому що це було приготовано на вулиці, є в лісі. Ну, тим не менше, мені сподобалось. До наметового містечка приїхали рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Демонструють спецодяг та аварійно-рятувальне обладнання. Спеціальний рятувальний режим, це, щоб вам було зрозуміло, як великі ножниці. Ми можемо як різати, так щось зжимати, так і розжимати, без різниці що. Метал це буде, бетон це буде, ну, взагалі, будь-який. Ми використовуємо бойову одежу, так вона називається, бойова одежа. Що в комплект входить у нього, зрозуміло, курточка, штани, спасательный пожарный ремень, спасательный пожарный карабин, я потом сейчас расскажу, зачем он нужен, краги, чтобы для защиты рук, и каска. Діти мали змогу попрактикуватися у гасінні вогню з пожежного рукава. Спробував себе у ролі пожежного 12-річний Михайло Костельнюк. Це було дуже круто, це неперевершені емоції, це нові знання, це можна було зрозуміти, яка в них насправді важка робота, можна було навіть спробувати нібито тушити пожежу. Це насправді дуже важко, тому що дуже багато води виходить, та вода має свою вагу, та ще й цей як пістолет, також дуже тяжкий. Ці заходи дуже ефективні. Це діти, коли своїми руками спробували, вони до них це лише запам'ятовується. І в подальшому хтось може захоче та вивчиться, підросте та поповнить наші ряди рятувальників. Друга зміна школи виживання має закінчитися 15 червня. З понеділка, 17 червня, розпочнеться остання, третя зміна. Мета нашого заходу криється в самій назві «Школа виживання». Ми вчимо дітей виживати, розводити багаття, орієнтування, орієнтуватися на місцевості, оказувати медичну допомогу собі та ближньому людині, якщо вона оказалась в такій ситуації. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.
Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко не зуміла подолати стадію третього раунду турніру серії International Live Open з призовим фондом $250 000, який триває у нідерландському місті Хертогенбош. Українка не зуміла перемогти 69-ту ракетку світу, минулорічну фіналістку цих змагань, бельгійку Кірстен Фліпкенс. На початку першої партії Леся Цуренко вигравала з брейком, але потім дозволила суперниці відігратися. За рахунку 4-5 українка на своїй подачі відіграла сетбол. Переможцю першого сету визначали на тайбрейку. Цуренко вигравала 3-0, потім 5-3, але знову не втримала перевагу. У підсумку 6-8 на користь Кірстен Фліпкенс. У другому сеті після 8 геймів українка вигравала 5-3. Перевести гру у третю партію Лесі Цуренко не вдалося. Вона програла наступні 4 гейми у підсумку 6-7, 5-7, далі пройшла Кірстен Фліпкенс. Рахунок особистих зустрічей між цими тенісистками тепер 4-1 на користь бельгійки. Наступний турнір, на який заявилася Леся Цуренко – змагання серії «Прем'єр» з призовим фондом $846 000, який відбуватиметься з 17 по 23 червня у англійському Бірмінгемі. Ну а зараз слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.